На відпочинок до Польщі дітлахів проводжають не вперше. Влада області домовилася про співробітництво із польським благодійним фондом під назвою «Разом з Україною. Гуманітарна допомога». Усі діти з цієї партії їдуть до західного сусіда на гостини вперше. Хоча, наприклад, Ганна вже брала участь у схожих програмах і встигла відвідати Німеччину та Литву. Хочу побачити, як живуть інші люди в різних країнах. Конкретно Польша в этот раз. Очень хочется посмотреть на жизнь других людей в других странах. Хочется стремиться к чему-то новому. А от Влад їде за кордон вперше. Каже, що дуже хоче побачити цю країну, особливо її визначні місця. Дізнався про те, що отримав можливість поїхати до Польщі від своїх батьків. Я гуляв на вулиці, а потім прихожу додому, і мені батьки говорять. А я потім одразу ж обрадувався і... Ми почали розмовляти, ми почали об'яснювати, що не можна, що можна робити. Для дітей у Польщі приготували цілу програму з розважальними та пізнавальними подіями. Наприклад, спортивні ігри, відвідування музеїв та старих замків. Обіцяють навіть такі незвичні заходи, як заняття із бджолярства або виготовлення вітражів. Однак головна мета поїздки – це відпочинок та психологічна реабілітація дітей. Ми дуже раді, що нам випала така місія – повести дітей, немножко відвлечь, щоб вони набрались позитиву, побували в Польщі. Ніхто із дітей в Польщі не був. Очень хорошо, что они увидят, как живут наши соседи. Благодійники та обласна влада обіцяють, що таке співробітництво продовжиться і надалі. Тож незабаром за кордон відправиться наступна група дітей. Сергій Філіппов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.